Так, Івано-Франківськ з нами зараз на зв'язку. Там оголошували повітряну тривогу. Ірина Сисак, наша кореспондентка. Ірино, чи завершилося вже це повідомлення? Що станом на цю мить відбувається в Франківську? Так, Сергію, десь без 10:08 вечора нам почулася на вулиці тривожна сирена. Зрозуміли, що потрібно йти в підвал, в укриття. Почали рухатися, буквально тривала вона хвилин за 10. І потім в інстаграмі у нашого мера Руслана Марцінкова він повідомив, що відбій цієї повітряної тривоги. Це перший такий тривожний сигнал сьогодні пролунав в Івано-Франківську. Попередній був також вчора ввечері і також був дуже короткий. Насправді в місті ситуація сьогодні досить стабільна. 22-й розпочнеться сьогодні комендантська година. І я тобі скажу, що порівняно з вчорашнім днем посилилися значно заходи безпеки. Поставили по місту блокпости вже. Поки що там я людей не бачила, але вже готуються. І знаю, що в центрі вже трохи почали будувати барикади, оборонні такі споруди. Набрали мішки з піском, складають, готуються до ймовірного наступу, чи не знаємо, що може статися вже завтра. Водночас я сьогодні була у кількох центрах допомоги, зокрема міська влада організувала центр допомоги на базі ЦНАПів, там збирають гуманітарну допомогу, люди зносять і теплий одяг, і матраси, і постіль. Каремати, це все для того, щоб допомогти тим біженцям, які приїхали сюди до Івано-Франківська з центральної та східної України. Таких є теж достатньо. Також збирають гуманітарну допомогу на потреби армії, відправляють нашим хлопцям це автомобілями. Робота організована. Це те, що від міста є, звісно, волонтерські організації. Всі вони також налаштовані дуже в такий настрій патріотичний, бойовий. Вони все збирають в ящики, сортують, також готуються відправляти. І знаю, що також набирають добровольців, такий добровольчий підрозділ Франківської, там вже є 200 людей, всі вони сьогодні практикуються, займаються. Бачила навіть на спортивному майданчику однієї з центральних шкіл Франківська. Тому Франківськ готується, посилено готується, тероборона також посилюється кожного дня. Вже знаю, що сьогодні є більше сотні, а то й 200 добровольців, які готові долучитися. Сьогодні відбувається їхня організація. Завтра вже, можливо, матиму більше інформації, розкажу детальніше в нашому марафоні. Сергію. Дякую, Ірина Сисак. Це Івано-Франківськ. Ситуація спокійна. І сьогодні вперше, як повідомила Ірина, була така повітряна тривога, але вона швидко була скасована.